Насичений найбільше у нас травень місяць, де буде у нас два великих фестивалі: це Fest -фес Поділля і відповідно Рок-н-Бух. Крім того, у нас в травні ювілей муніципального камерного хору, концерт обдарованих дітей з муніципальним естрадно-духовим оркестром. Тому можна ознайомитися з цим графіком наших заходів і на сайті управління культури, і відповідно на сторінках у соцмережах.